Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Грибельник. Сьогодні, 12 вересня, Дніпро святкує день народження. Тож перші святкові новини дивіться далі у випуску. Святкування Дня міста стартувало традиційно біля пам'ятника Олександру Полю, людині, яка заклала підвалини промислового розвитку Катеринослава і перетворила маленькі містечка губернії на мегаполіси. До підніжжя монумента лягли букети від вдячних нащадків, а міський голова замість традиційних квітів поклав шматок каменю чорного лабрадору. Це знахідка із Севастопольського парку, де протягом кількох місяців тривали розкопки ймовірного поховання нашого відомого земляка. Вітаючи дніпрян та гостей міста зі святом, Борис Філатов врешті розкрив таємницю, яку всі так довго чекали. З 15 поховань, знайдених біля Лазаревської церкви, одне дійсно належить Олександру Полю. І сьогодні в місто традиційних цвітів я возложу на могилу, извиняюсь, к пам'ятнику Поля, вот этот камень. Это камень из чорного лабрадора. Ми знаємо точно о том, що його крест был сделан из черного лабрадора, который стоял у него на могиле. Это единственное, что осталось от его креста. Мініатюрна скульптура «Старий Амурський міст» з'явилася на площі біля міськради Дніпра. Бронзова фігурка розміром усього 15 на 15 сантиметрів. Найближчим часом ще 7 подібних встановлять у різних місцях центральної частини Дніпра. Під кожною скульптуркою облаштують інформаційну табличку з QR-кодом, за допомогою якого можна прочитати історію Дніпра. Таким чином, розраховують автори, у городян та гостей міста з'являться нові локації для селфі, а в туристів – можливість ще більше полюбити місто. Перша скульптурка присвячена мосту Олександру Поля. Це те, ради чого Олександр Поль виборював міст, залізну дорогу в Дніпрі. А наступні будуть скульптурки присвячені така інтрига дніпряни, їжі, космосу, транспорту, музиці, молоді. Тому буде цікаво. Плюс один. До дня народження Дніпра у місті запустили ще один тролейбусний маршрут. Він з'єднав середмістя Дніпра із житловим масивом Придніпровськ. Тролейбусна лінія проходить через південний міст, тому обслуговуватимуть її електробуси на автономному ходу. Хто став першими пасажирами – далі в сюжеті. Нарешті дочекалися, каже мешканка Придніпровська пані Ніна, про запуск нового тролейбусного маршруту. Місцеві мріяли про нього кілька десятиліть. Жінка розповідає, щодня їздить до середмістя на роботу, але щоб сісти в маршрутку, 20 хвилин крокує до кінцевої зупинки. Дуже удобно. І мені, я дуже, чесно говоря, так давно чекала цей тролейбус, вже його скільки разів анонсували. І, слава Богу, от уже настав той день щасливий для мене, щоб добиратися в центр. Спокійно, без толкотні. Нова тролейбусна лінія з'єднала житловий масив Придніпро з центром Дніпра. Початок шостого маршруту – площа Соборна. Кінцева зупинка – Самарський виконком. Він проходить через південний міст, тому обслуговуватимуть його тролейбуси з автономним ходом. Особливість електробусів – суперконденсатори, які заряджаються під час руху. Коли контактна мережа закінчується, тролейбус працює від акумуляторів. У нас хороший опит применения до этого тролейбусов с автономным ходом на литий-ионных аккумуляторов. Литий-ионные необходимо было заряжать порядка 90 минут. Процесс полной зарядки аккумулятора на суперконденсаторах порядка 6-7 минут. Від сьогодні на шостому маршруті працюватиме і пан Олег. Він за кермом понад 30 років. Говорить, новий тролейбус – розумна і комфортна машина. В ній зручні сидіння, система клімат-контролю, пандуси для людей з особливими потребами. Та і у керуванні дуже легка. А ще є у нас монітор, на якому відображається вид спереді, тобто відеоєстратор, а також дополнительно встановлюється камера для просмотру салону, задньої частини тролейбуса і штангоулавлювача. Першими пасажирами нових тролейбусів стали міський голова та місцеві журналісти. Шостий маршрут – четвертий відкритий за останні кілька років. Його протяжність – понад 16 кілометрів. Напрямок обслуговуватимуть 10 машин на автономному ходу. Інтервал руху – 10-12 хвилин. Це дійсно необхідність була дуже серйозна, тому що жилмасив Придніпровський знаходиться на віддаленні від центральної частини міста, від основних транспортних маршрутів. Тут проживає порядка 25 тисяч чоловік, і громадський транспорт сюди взагалі толком не ходив. У профільному департаменті міськради кажуть, зараз на лінію вийшли тільки частина тролейбусів, тому поки вони курсуватимуть за графіком вихідного дня – кожні 20 хвилин. На повну потужність шостий маршрут запрацює за 2 тижні, коли Дніпро отримає усі куплені в Білорусі тролейбуси. Альона Вітрова, Ярослав Прокофів, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі пройшов перший в Україні парад комунальної техніки. Рух автівок, які цілодобово працюють у місті, стартував біля державного цирку. Майже 60 одиниць техніки проїхалися серед містям і зупинилися на площі Героїв Майдану. Серед них – унікальні автівки. Одна з них – єдина в Україні, інша – єдина в Європі. На майданчику містяни та гості Дніпра могли сфотографуватися на фоні техніки та розмалювати одну з машин. Мені більше всього подобається лазити по машинах. Просто цікаво розрисувати машину, як це буде дивитися і все. Для контрасту ми поставили сюди саме техніку стару комунальну і дамо змогу її всім охочим розмалювати в яскраві кольори в різні. Ось, щоб, ну, знаєте, на контрасті краще видно, яка вона була і яка вона тепер стала. Дуже хочеться, щоб дніпряни цінували те, що ми маємо, цінували техніку, яка у нас сьогодні. Найбільша кількість млинців та предметів у вигляді сонечок, наймасштабніша карнавальна хода та наймасовіший танець пенсіонерів. Це далеко не всі рекорди дніпрян. За 31 рік з моменту створення Національної книги рекордів їх вже зафіксували 94. Дніпро має чимало спортивних, кулінарних, творчих рекордів. Найбільше рекордів – масових. Чим відзначилися дніпряни та які мають рекорди – далі в сюжеті. Зараз Ніці Стрілецькій 5. Художню майстерню вона ділить зі своєю матусею, яка член спілки художників України. А дівчинка – наймолодша авторка персональної виставки картин. Свій абстрактний живопис Ніка представляла дніпровській публіці, коли їй не було і 2 років. Це творче досягнення зафіксували у Національній книзі рекордів. У нас зберігалися перші картини, які були представлені на виставці, коли встановлювався рекорд. Тепер відповідний сертифікат разом з іншими нагородами зберігається в художній майстерні. Дівчинка там працює над новими творчими доробками. А фіолетовий ти на фіолетовий? Ілі на жовтий? Як составиш? Фіолетовий. Фіолетовий? Хорошо. Червоно-чорні фарби в оселі Надії Комарової. Жінка 10 років збирає предмети у вигляді сонечок, посуд та подушки, сувенірні речі та в'язані, годинники, світильники та іграшки. Все у вигляді червоно-чорних комах. Загалом їх у кімнатах Надії Комарової понад 15 тисяч. Спочатку вона стала рекордсменкою Національної книги рекордів, а потім її унікальну колекцію розгледіли і представники Книги рекордів Гіннеса. Саме стрімітельний рост був іменно в перший год, тому як коровок було дуже много, и они же разные, и у меня же не было вообще в коллекции ничего. То есть, когда я там видела, например, часы в виде Божьей коровки, да, мне их хотелось, там чайник в виде Божьей коровки, мне хотелось что-то в одежде, какие-то заколки, да, какая-то ювелирная там продукция, да, что-нибудь. Мне это все очень нравилось. Фантазія мешканців Дніпра, як розповідають представники Національної книги рекордів, не знає меж. За кількістю встановлених рекордів Дніпро на 3-му місці в Україні. У нас їх 94. Більше мають тільки Харків та столиця. Хочу сказати, що це дуже різнопланові, дуже різножанрові рекорди. Немає такого, наприклад, як якийсь один напрям рекордів, який обирає місто і позиціонує себе, наприклад, як Харків, спортивна столиця України, як Кропивницький, танцювальна столиця України. В Дніпрі дуже різножанрові рекорди. І все ж таки дніпровські рекорди мають свою особливість. Серед них чимало масових. Карнавальна хода, яка пройшла торік на День міста, зібрала понад 13 тисяч городян і потрапила до Національної книги рекордів, як найбільш масова. Ще один унікальний рекорд становив були дніпровські пенсіонери. Вони провели на фестивальному причалі танцювальний флешмоб. Університет третього покоління зібрав 290 осіб, які виконали танцювальний флешмоб. Це теж рекорд, який війшов до цього реєстру, да, і був зафіксований Національною книгою рекордів України. Серед усіх рекордів дніпрян – третина кулінарні. За їхнє встановлення відповідальна Олена Булах. Вона голова Асоціації рестораторів Дніпра. Завдяки їй шеф-кухарі міста спекли та пригостили городян найбільшою кількістю млинців, пекли найбільші чебуреки та дивували карамельними шедеврами. Жінка розповідає, аби нагодувати городян смаколиками, ретельно відбирають і продукцію, і виробників, і тільки потім зазіхають на рекорд. Первый рекорд, который мы сделали в 2013 году, это был самый большой пряник весом 922 килограмма, 46 квадратных метров.
Был он в форме карты города Днепропетровска, и выставляли мы его на юности Днепра. Были последний рекорд на масленицу, были блины. У нас были, допустим, большие запеканки картофельные, которые там были около 15 квадратных метров длиной выложены. Мы готовили 4000 голубцов на мангале на одной локации, одновременно готовилось. Про рекорди днепрян нерідко говорила уся Україна. А от у 2018-му наші спортсмени-екстремали змусили всіх затамувати подих. Вони встановили рекорд з хайлайну. Станіслав Панюта та Костянтин Карноза пройшлися канатом завдовжки 63 метра, натягнутому між двома багатоповерхівками на висоті 94 метри. Зараз вони готуються до нових рекордів. Так само і Дніпро. У день народження міста планують встановити два рекорди. Отже, їх у національному реєстрі стане більше. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, OpenNews, телеканал «Відкритий». Серед рекордів, які планують сьогодні встановити у Дніпрі, найдовша в Україні піца. Долучилися кращі шеф-кухарі міста. На імпровізованій кухні біля цирку уже готують чоловічу піцу з мисливськими ковбасками, грудинкою та сиром. Рекордсменка буде не менше 50 метрів завдовжки, а вагою понад 120 кілограмів. Пектимуть її протягом 6 годин. Поласувати шматочком з пилу жару зможе кожен бажаючий. Все це безкоштовно. На эту пиццу пойдет 60 килограмм теста, на эту пиццу ушло 50 килограмм моцареллы, 20 килограмм колбасок, 20 килограмм бекона и очень много кетчупа. Пицца будет разрезана, мы так планируем, на 1500 кусочков. После замера, после принятия рекорда, мы будем ее просто раздавать угощения в городе. Десятки автівок різних марок і класів на площі Героїв Майдану. Дніпро святкує день народження. Традиційна виставка тюнінгованих авто «Дніпер Фаст Карс» пройшла вже вчетверте. На виставці кожен бажаючий міг дізнатися історію автомобіля та сфотографуватися з ним. На автопараді автомобільних брендів побував і наш В'ячеслав Куліш. Марафон святкових заходів на День міста у Дніпрі розпочали автолюбителі. На площу Героїв Майдану заїжджають автівки різних марок. Усі відомі світові бренди – Мерседеси, Ауді і Альфа-Ромео. Ось за ними їде чорний Порше, а це сріблястий БМВ. У нього під капотом 800 кінських сил. Це один із найшвидших автомобілів в Україні даної марки. Тобто в ній порядка 800 сил. І как бы, на даний момент, в прошлом году вона получила звання чемпіона України. Такі трюки на авто під силу справжнім майстрам. Один з них – Карен Саркісян із Дніпра. Audi S3 – його нова машина, яку він заново зібрав буквально по гвинтику. Спортсмен розповідає, цими вихідними він вперше змагатиметься на перегонах у Кам'янському. Audi S3 практично стандартна. Ну, там є доробки на якісь гроші для чогось. Поїде завтра в кольце, в Дніпродзержинський буде мероприятие. Завтра підготовлена вот, повністю для того, щоб завтра показати там хороше час. Надіюсь, я її не помішаю. Віктор також планує вийти на старт автогонок. За тиждень у Запоріжжі він візьме участь у драг-рейсингу. У мене Audi A7. По стандарту вона має 290 лошадиних сил в стоці, але з допомогою определених доробок я її довів до 500 лошадиних сил. Тобто вона стала гораздо швидше, гораздо мощніше. Виповнена маса різних доробок. Серед автолюбителів не тільки чоловіки, а й жінки. Дніпрянка Марія розповідає, за 2 роки повністю модернізувала свої авто, оновлювала з душею. У мене простий автомобіль Audi A3 з небольшими доробками. Несколько раз робила мотор, це все роблять. Інтеркулер, вихлоп, пуск карбоновий, тобто все, що можна. Ну і, звісно, вінілова пленка для того, щоб придати внешній вид автомобіля яркий, виділяючийся із потоку, тому що стандартна вона сірого цвіту. На майданчику у середмісті Дніпра зібралися понад півсотні автівок. Такий автопарад тюнінгових авто вже традиційний. До Дня міста він проходить вчетверте. На автовиставку завітали сотні глядачів, могли і фото зробити на пам'ять. Просто дуже цікаво подивитися на такі красиві машини, помечтати. Прийшов посидіти на автомобілі, сьогодні тут дуже цікаві автомобілі. Собрались там всякие модные на АМГшные, там X5, необычные автомобили, которые ездят по городу, необычные. Здесь собрались именно сегодня машины дорогие все.
В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Зі святом вас, дніпряни! Піднесеного вам настрою та більше цікавих і позитивних новин. Журналісти «Відкритого» працюють для вас в режимі нон-стоп, аби ви не пропустили жодної цікавинки. Слідкуйте за нашими випусками новин. Залишайтеся з «Відкритим», зустрінемось за декілька годин.